Петро і Мар'яна познайомились 2 роки тому на дні народження. Сьогодні вирішили розписатися. Це важливий день для нас обох. Це не тільки день закоханих, це перш за все вибір, який залишається за нами на ціле життя. Це пам'ять буде і для наших дітей, для онуків, для всіх. Будуть пам'ятати і знати, коли який день і це буде велике свято. Батьки нареченої розповідають, рішення доньки вийти заміж підтримали. Це такий вік, що нічого дивного немає. Це якраз дитина, можливо, дозріла до того віку і зробила свій вибір. Переживав, бо все десь то вдома, то не вдома, а тут раз в Євриді. Діти виросли, не там тільки в саді ходили, а тут вже й замуж. В обласній юстиції кажуть, проект «Кохання без кордонів» на День Валентина проводять 2-й рік поспіль. Акція триває з 8-ї ранку до 12-ї години ночі. В акції беруть участь в Тернопільській області 5 районних відділів. Це Бережани, Борщів, Гусятин, місто Тернопіль і Теребовля. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.